Поранених українських моряків планують переводити до СІЗО Лефортово. Про це адвокатам повідомили в російському ФСБ. Зважено лікування в медчастині ізолятора «Матроська тиша» перебуває троє наших громадян. Утім, захист досі не знає, коли саме українців мають переправляти до іншого СІЗО. Тут можуть лише здогадуватися, що це відбудеться найвірогідніше наступного тижня. При цьому адвокат Василя Сороки зауважив, що оприлюднена напередодні заява радника президента Російської Федерації Михайла Федотова про те, що стан здоров'я його клієнта задовільний, не відповідає дійсності. У чоловіка досі не зійшов з прооперованої руки сильний набряк. У такому стані, каже адвокат, переводити Василя до звичайного СІЗО небезпечно, адже чоловік має всі шанси назавжди лишитися інвалідом. Додав, що раніше і захист, і українська омбудсвумен Людмила Денісова заявляли, що Російська Федерація не показує їм медичну документацію щодо процесу лікування моряків.